листопада, 12-та година, сесійна зала Вінницької обласної ради. Перед депутатським корпусом звітує начальник кримінальної поліції області. За його даними, за 10 місяців є суттєві досягнення, серед яких довіра громадян, люди активніше звертаються, усі 37 резонансних злочинів розкрито, постійно проводиться профілактична робота. З початку року підрозділами поліції забезпечено реагування близько 135 тисяч заяв та повідомлень громадян про вчинення кримінальних правопорушень та інших подій. Враховуючи, що майбутнє за профілактикою злочинів з метою оздоровлення кримінальної обстановки в містах і населених пунктах області, проведено низку попереджувально-профілактичних операцій та комплексних відпрацювань окремих населених пунктів. Серед депутатського складу ця інформація виявилась цікавою лише для близько 20 народних обранців. Щоправда, і серед них не усі слухали доповідача. А от ті, хто все ж слухав, мав і запитання. Чи ми можемо якимось чином спільно попрацювати над перехрестям біля універмагу, над оцим роз'їздом? Я писала звернення до міської ради, але надійшла відповідь, що на сьогоднішній день в них немає таких розпоряджень щодо зміни руху. Там велика кількість ДТП. При Нацполіції немає цього відділу, який відповідає за розмітки і за все остальне. Цей відділ знаходиться, по-моєму, він підпорядковується міськвиконкому. Але якщо ви пишете звернення, ми також повинні відреагувати і зібрати свої статистичні дані, наприклад, що на протязі такого-то часу. Ще депутатів зацікавила проблема боротьби з рейдерством. У Вінницькій області такі факти не поодинокі. Тому у народних обранців виникло питання, чи несуть покарання винуватці. Фігурують дуже часто державні реєстратори, приватні чи не приватні. От мені цікаво, і що вони, якщо щось такі роблять дії, практично з них всі це знають. Да? Чому там, припустимо, дії Тростянецький державний реєстратор, чи Чернецький, Могилів-Подільський там цьому задіяні, вже. І чому там всі реєструють землю, наприклад, там зовсім другого району. Вже. Проблема в тому, що будь-який реєстратор в будь-який час, в будь-якого подвалу може зареєструвати, він може бути в Житомирі, він може бути в Києві. Є декілька реєстраторів в Києві, які от ми виїжджали і ми не можемо їх знайти. Ну, реєстратор, я розумію, повинна бути юридична адреса, що за тою адресою він відсутній, його немає. Діти – наше майбутнє, але дедалі частіше це майбутнє вбивають наркотики. Я сьогодні частково почув відповідь, що проводиться профілактична робота в школах. Але школа – це не єдина група ризику, яка підлягає під вживання наркотиків. Ви ж розумієте, що таке наркотики, і ми всі розуміємо, що перш за все це психологічний стан населення. Чим більше вживається наркотики, тим більше психологічний розлад, якесь збурення є населення. Ми перекриваємо канали надходження наркотичних засобів. Я не борюсь з тим наркоманом, який може кинути шприц. Це наслідок. А я борюсь з тими, хто сюди їх завозить. Але загалом поліціянт вислухав та відповів на усі питання та пропозиції. Дав слово офіцера не лише прозвітувати на звернення статистикою, а й виконаною роботою. Світлана Пашенко, Андрій Солейко. Новини телеканал Вінниччина.